У даному відео ми розглянемо процеси скизування на базі ось цього прикладу. Отже, відкриємо Fusion 360, створимо новий ескіз на вигляді згори, перемикнемось на палітрі ескізування на допоміжній лінії та накреслимо горизонтальні та вертикальні лінії згідно до розмірів з зразка, на який ми орієнтуємось. Отже, довжина 81 сантиметр чи міліметр. Висота 141. Це габаритні розміри елементу, який ми моделюємо на ескізі. Далі нам потрібно буде прокреслити вже деякі елементи основної лінії. Це відомі елементи з відомими нам розмірами, які далі не будуть потребувати додаткового редагування. Отже, товщина 9. Переносимо розмірні лінії у місця, що не будуть заважати нам у майбутньому в процесі моделювання, в процесі ескізування. Далі перемикнемось знов на допоміжні лінії і прокреслимо пунктиром допоміжні лінії, з яких будуть складатись елементи нашої конструкції. Отже, оберемо розмір 54, з якого ми центральну вісьову лінію прокреслимо. На цій лінії буде розповсюджено два базових кола цієї конструкції. Прокреслимо верхню частину. Додамо товщини. Та обведемо, замкнувши контур основною лінією, ту частину елементу, яка нам вже потрібна. Додамо додаткові елементи за відомими за зразка розмірами. Це розміри вісей, на яких буде встановлено відповідні два кола. Створимо коло за розмірами скресленика за діаметрами. Далі створимо для правої дуги коло з відповідними розмірами. Встановимо радіальний розмір та скористаємось обмежувачами для того, щоб сполучити ці елементи між собою. Створимо ще коло для лівого елемента дуги. Перемикнемо розмір з діаметру до радіусу, встановимо радіус у потрібному місці та далі скористаємось обмежувачами для того, щоб додати сполучення цих елементів між собою. Для створення форми скористаємось командою обрізки та видалимо непотрібну частину геометрії. З лівої сторони
Та далі можливо зробити те ж саме з правої сторони. Відреагуємо розміри, щоб вони були розповсюджені більш компактно за виносками. Я праворуч трохи помилився, отже я трохи відредагую розміри. Далі я додам допоміжні лінії. Та перевірю розміри цих ліній. Утворюємо коло, надаємо відповідного діаметру, перемикаємось до режиму відображення радіусів скруглень та скористаємо обмежувачами для того, щоб сполучити елементи в єдиний контур. Видалимо непотрібну геометрію. Скористаємось командою Offset, надавши копію елемента з відступом в відповідному напряму. Змінимо тип лінії на основну. Створимо додаткове коло для того, щоб прокреслити необхідну геометрію. Надамо радіусів та скористаємось обмежувачами для того, щоб сполучити геометрію. Видалимо зайве. Додамо горизонталь. На 9 прокреслимо частину та вертикальну лінію. Я не докреслив вертикальну лінію, отже я подовжую її. Видалимо непотрібну частину, створивши замкнений контур. Додамо коло для сполучення цих елементів. Змінимо відображення розміру та скористаємось обмежувачем для сполучення цих елементів. Видалимо зайву геометрію. Я заново прокреслю вертикальну лінію та відкину зайве. Далі я скористаюсь командою офсету. Але щоб зменшити кількість елементів, створю додаткову лінію та на базі цієї додаткової лінії буду робити команду offset. Далі необхідно зробити округлення. Можливо, з нижньої частини скористуватись командою, з
створення округлень та задати радіус відповідним чином. Але, як ви бачите, ця команда не працює, якщо ми користуємось на різних типів об'єктів, тобто лінії та коло. Чи там потрібно буде зробити за допомогою створення додаткових кол та узгодження їх відповідними елементами. Видаляємо зайву геометрію та отримуємо кінцевий контур об'єкту. Якщо ви бачите деякі контури білі, а деякі блакитні, білі контури, які є не замкнутими, тобто є десь якось неузгодження. Отже, збережемо цей елемент, надамо йому відповідні назви сполучення та збережемо нахмарне сховище.